Тому що ніколи тебе не вирвеш, ніколи не забереш. Тому що вся твоя свобода складається з меж. Ми говоримо зі Світланою Олешко, режисеркою Харківського театру «Арабески» і дружиною Михайла Барбари, міська, засновника, соліста гурту «Мертвий півень» і провідного актора театру «Арабески», перекладача і доброго друга багатьох з нас. Світ, так оскільки ми пишемо цю розмову фактично напередодні міськового ювілею, то давай, мабуть, з цього і почнемо. Як ви це собі бачили, як ви планували це святкувати? І знаєш, ще таке питання, от як місько взагалі рефлексував цей вік? Тому що, ну, за великим рахунком, да, в нашій культурі 50 все-таки сприймається як щось таке, ну, межеве, таке епохальне. От що тут? Ну, готувався. Знаєш, мені навіть було дивно це, що ніякого в нього не було там несприйняття. Навпаки, були заплановані концерти. Три концерти у Львові, в Ляльці мали бути монологи про найважливіше. В Львів джаз клуб він з Марком Токарем, з Арнаутовим мав якийсь джазовий проєкт робити. Ну, вже готувалось. І 14-го, власне, мав бути паб «Братиська», власне, сам день народження. І, ну, буквально в неділю, та сталося в понеділок, а в неділю він переписувався дуже активно з художниками, з якими планував робити мерч всякий такий. І там одна, принаймні, футболка мала бути, був такий напис «Ще по 50». І, ну, з іронією, знаєш, ставився, але, ну, реально готувався. От. Мене навіть трошки це дивувало. Я так могла припускати, що він би захотів сховатись. Ну, ні, не хотів ховатись нікуди. Ну, люди ж по-різному йдуть, а так вийшло, що він на такому підйомі. Так? Всі бачили і казали, що так прекрасно виглядає. Так? Ну, стільки планів, стільки енергії. Ну, так. Тобто для нього 50 – це все-таки був якийсь радше новий етап, ніж підведення підсумків, правда? Абсолютно. Просто було відчуття такої дорослості в хорошому сенсі. Знаєш, дорослість, відповідальність, смакування життя. Таке спокійне і, ну, якісь такі сатисфакції. Ну, альбом цей, знаєш, він же такий дорослий дуже, правда? А в той же час дуже сучасний. Страшно сучасний, і мене так смішить, коли там Остап Українець, здається, зробив ефір в себе і просто, ну, розповідав історію, та не тільки «Мертвого півня», а фактично, ну, про той час, і ставив пісні. І там в чатик прийшли діти, ну, дослівно школярі, які почали зізнавати, що ми от тільки зараз почули. А що ж ми такі ідіоти слухали якесь російськомовне лайно, коли в нас така музика є своя? Ну, якось так. Ми до музики ще повернемося. Я хочу зараз трошки більше ще про особисті якісь штуки. Ви прожили разом 20 майже років, правда? І, ну, це такий час, за який люди дуже змінюються, і часто буває так, що от в якийсь момент люди, які прожили разом там 15-20 років, це вже абсолютно не ті люди, що сходилися. Поза тим, от у вашому випадку виглядало так, що ви десь синхронізувалися і змінювалися, ну, якось водночас, чи не зовсім так? Ти знаєш, мені важко сказати, ну, напевно, ми змінюємося. Місько змінився і змінювався далі, передовсім професійно.
ну, фактично він покинув достатньо комфортне життя. Та він був головним редактором радіоініціативи. Там Львів, де він кожен крок з кимось вітався. Але він хотів театру, і він не був готовий, якщо чесно. Я ж була проти, насправді, його участі. Це Ждан написав для нього роль. А я казала, що він не професіонал, він нам не пасує, він не справиться. І ці всі зіркові штуки мені не подобаються. Ну, ніякої врешті-решт зірковості не було. Він дуже старався, і це був такий шлях, ну, зростання. І, ну, всі репетиції, тренінги зі всіма на рівні, не знаю, треба носити декорації, якісь такі штуки. Якщо говорити про таке зовсім особисте, ми не одразу почали жити разом, але він не звик, він рано дуже пішов від батьків. І особливого такого комфорту в дорослому віці він не мав. А тут, а я навпаки, я жила весь час в великій родині. І, ну, це було смішно, ти кажеш, та синхай. Смішно, наприклад, що він там на початках він купував завжди, ну, як для однієї людини, да? От щодня там трошки якоїсь їжі, там трошки там, не знаю, пачку цигарок. А я безкінечно робила запаси. Борщі на родину, да? Борщі на родину, там, не знаю, все. І він, ну, але ми, ну, так, теж сміялися, ти пішов з цього приводу. Але потім він, ну, скоріше, він змінився. Тобто ця звичка робити запаси, там, не знаю, соління. І, можливо, я розумію, що людям, можливо, зовні, це видавалось дивним, що це так рок-стар, да, якісь солить огірки, помідори. Але, ну, ми кайфували, насправді, від цього. Але ви ж багато, да, ми робили разом, готували. Як це взагалі все відбувалося, отак в побуті? А, відбувалося в побуті так, що ми дійсно робили все разом, абсолютно все. І багато хто цього не розумів. От, наприклад, батьки його говорили, а що ви весь час приїжджаєте вдвох? А у нас, ну, по-перше, це був спочатку, це був такий соціально, не знаю, страховка якась, договір, що ми не вступаємо в жоден проєкт окремо, тільки вдвох. І ми фактично, ми фізично не розлучались. У нас немає листування, як листування у людей, тільки там на робочий текст переслати, там, до спектаклю, чи список пісень, чи технічний райдер. Ми просто не розлучались фізично. Ну, тобто максимум це місько ходив, там, не знаю, супермаркет от за рогом. І, ну, це виглядало так. Я пішов з пар туди і назад. Ну, це означало, що я розумію, скільки це в часі має тривати. Потім він повертався, витягав там ці там продукти, що він купив, і казав: ти знаєш, там не було твоїх стіків, тому я ще піду за стіками. Я знаю, де, ну, на Ріг та туди, на Маяковську. І, тобто, ну, якась це була вже фізична залежність. Ну, реально фізична. Тобто, я не знаю, сьогодні скільки у нас там 27 днів. Ми ніколи не були так довго окремо. Ну, реально. Готування, так, я на кухню, міську зі мною, хоча, ну, раніше він не готував, але врешті-решт став таким су-шефом і, в принципі, міг би вже і сам готувати, так, якщо чесно, там, всякі борщі, не знаю, котлетки, там, не знаю, вареників наліпити, легко міг. Міг би чи міг? Це готував сам чи все одно вдвох? Ми готували разом. І в цьому, знаєш, ну, в цьому був сенс. Тобто ми ніколи, от рутину, це до мене приїздив зі Львова музикант, який, значить, ну, друг. І він каже: і що, ви не сварились? Я кажу: ну, звичайно, ми сварились. Ну, як? Але так задумалася, сварились ми в основному на теми професійні. Я була за різка, з ним особливо от в театрі, тому що, ну, ніби чоловік, і я могла його так шпетити часом несправедливо. В побуті причин сваритись, ну, місько з тих чоловіків, які ніколи не забували опустити на кривку унітаз. І реально, і, знаєш, символічно, я маю на увазі. Тобто,
Ми не запроєктували, коли робили тут ремонт, не запроєктували посудомийну машину. І потім, коли ми любили гостей, ми любили готувати, любили гостей, і в якийсь момент я сказала: слухай, на що, давай придумай, куди ми втулимо цю посудомійну машину. Ну, він так дивився, думав, навіть викликав якогось там сантехніка і каже: ну там є місце, але там проводки, там всякі електрика. Коротше, я буду посудомийна машина. І реально, я просто, от, ну, в мене, знаєш, в такій пам'яті м'язові немає цієї опції. Миття посуду. Поставила і пішла. В мене є посудомийна машина. А от скажи мені тоді таку штуку. Ви обоє потужні митці, кожен зі своїми творчими амбіціями. Як вам от в цьому співіснувалося? Тому що для багатьох це буває все-таки викликом, через який от люди не проходять. Так, я знаю, що такі розпадались часом пари. Через якусь таку конкуренцію творчу. Це теж диво, можливо. Я не знаю, як так сталося, але я все-таки режисерка, я не люблю бути в кадрі, я не є на сцені. І я з тих режисерок, яких не знають в обличчя. Я за кадром. Відповідно, я добре бачу. А Місько – актор. Актор, вокаліст, і йому потрібна була людина завжди за кадром, яка бачить, яка… А в інших сенсах це слухай, знаєш, це було страшно кльово, це от найгірше зараз, тому що все-таки помити посуд… Зрештою, ти можеш. Так, я можу там, як виявилось, і пилососом користуватись, і пралькою. А це найгірше, тому що, зараз мені треба скласти. Та готують концерти, колеги, музиканти для міська концерт. Там повибирали пісні. Я думала, для нього була страшно важлива ця драматургія концерту. Він завжди тільки він робив список, так, що за чим іде, що виконується цього разу. Тобто якась отут я не втручалась ніколи і. Хочеться порадитись? Я реально не знаю, реально немає з ким порадитись, як розставити ці пісні. Або там сценарії, він завжди читав, там він завжди правив, або навпаки. Ми перекладали навіть в дві руки, як ми перекладали, перекладав Місько, а я, наприклад, набирала, він не любив набирати текст. Я набирала, і ми там з'ясували якийсь момент, що, звичайно, польську він знає краще, але українську, як це не дивно, краще знаю я. Бо коли рідня мова, і ти знаєш дуже добре, то є завжди спокуса кальки робити або щось таке. І оце реально. А в виставах арабесок от останніх років, останніх, ті, що відбувалися вже, коли ви разом працювали, яка от його була роль в цьому співтворенні? Він же навряд чи був просто актором-виконавцем твоїх режисерських задумів? Не був просто актором-виконавцем, безперечно. По-перше, вся музика завжди була на ньому, та музична частина. Якщо він не сам її писав, то все одно він працював з композиторами, з музикантами. І якщо співали інші актори, фактично він був уже таким коучем вокальним. Він показував, як треба цей текст співати чи вписати в музичну партитуру. І це така теж величезна диряка. Я ніби ж і робила раніше це сама, а тепер я забула вже, як це самі робити. А по-друге, теж такий співавтор був, тобто якісь нюанси витягання ролі. Це його пластика, іноді капризував. До речі, з монологами. Ми в першій версії чомусь я вирішила, що він має бути в костюмі і в мештах. Йому там тітка з Бельгії подарувала.
І декілька вистав він зіграв в костюмі і в мештах. Потім сказав, що ці мешти він одягне тільки на похорон. Що, в общем, та й сталося. А в інших випадках навпаки, наприклад, от Merry Christmas, Jesus Christ, ця перша вистава, включно ми з художником, художник вигадав йому такий ужасний костюм, такий дебільний, трико червоне, якийсь там міха, ну чорті що, реально, корона ця з пляшки з-під оболоні. Я художнику кажу, боже, я так сподіваюся, що він скаже, що я це не вдягну, і я його вижену. І навіть спочатку в пуантах вони грали, слухай, це, ну, звичайно, було з нашого боку з Білозубом дуже подло. Бо він каже, знаєш, у нас от в українському театрі, ну, ще костюми, ну, можна змиритись. А взуття – це катастрофа, от що їх взути? Я кажу, давай в пуанти газуємо, і від цього вони будуть ходити дебільно, ну, воно ж незручно дуже. І, ну, і 45-й розмір пуантів ми замовляли, от, і мовчки ні разу він не пікнув навіть, що це не зрубне, решта нили, хоча через декілька репетицій вони бігали в цих пуантах, як, не знаю, в капцях домашніх. А Барбара єдина, хто ні на що не нарікав. І... Повертаючись, власне, до цього співтворення в театрі, знаєш, я зараз подумала про цю вашу трилогію історичну, да, про ці такі три катастрофи українського народу за 20 століття. Давай нагадаємо глядачу, це Голодомор, Волинська трагедія і Чорнобиль. Ну і так, оскільки Міцько був, ну, справді не просто актор, а інтелектуал і по-своєму дослідник, і очевидно, ну я так собі думаю, що можливо у людини, яка виросла не в нашому східному, а в галицькому контексті, могли бути якісь інші точки зору на якісь речі, інші перцепції. От як він тут з тобою працював, чи допомагав, чи ви щось дискутували, щось він додавав? Ну, і дискутував, і додавав, і насправді був таким для мене провідником в польську культуру, в польську мову. Хоч, як це не смішно, на відміну від Міська, я вчила в університеті польську мову, знала її набагато гірше. А у нього родинна? Ну, ти знаєш, от у мене, коли пару днів тому була, чи вчора, інтерв'ю з Ірою Мацевко. І вона розповідала і це, що, ну, просто ловило. Польське радіо, польський рок, телебачення, воно добивало. І вони просто на цьому виростали. Як там наші батьки ворожі голоси там слухали, а вони знали польську мову просто тому, що вона була в вухах. Місько ніколи спеціально не вчив, просто слух. Ну, зрештою, це ритуал і до сьогодні. Знаєш, я взагалі ніколи радіо не слухала, ну, щоб слухати. Він прокидався тут уже, в Харкові, включав, він раніше встав за мене, включав польське радіо, ну, зараз це новий свят. І чекав, коли я прокинусь, так заглядав і казав, вже кава. І, ну, читав багато то, що доходило, там ці польські журнали, газети, потім книжки, звичайно, потім можна вже було їздити. І тут я теж в такому, знаєш, шоці. Я, наприклад, пишу для Culture.pl про польський театр українською мовою. І я знаходила цитати, а перекладав він мені їх. І це, от, ну, і тут ніби там прізвище моє, але реально це була теж співтворчість і завжди. І, знаєш, або, ну, от нам замовили «Схід опера» зробити лібретто для опери про Шевченка. Я була зайнята заявками, я писала на конкурс, на Суспільне, там декілька заявок одночасно. Я кажу, Місь, давай, знаєш, що ти бери, ти читаєш Шевченка, а я візьму Забужку, почитаю Шевченків міф України. І потім вже будемо, поки я збиралась читати Забужку, Місь фактично вигадав кістяк лібретта, там. Прибігав, мене відволікав від писання заявок з цими мочі-мордами. Ну, знаєш, пересічні люди не знають, що було таке товариство мочі-морд, куди там Шевченко, його дуже швидко прийняли, мочі-морди, тому що
не сухі морди, в сенсі, що п'ятика, просто це слово не хотіли б не вживати. І всякі такі штуки. Ну, з нас всі сміялись, актори з нас сміялись здебільшого. Ми часом дійсно мичали. У Міська в житті не дуже гарна дикція. А це він співає, коли він виспівує. І зрештою, це арабески весь час ми його там шпетили, що треба ролі вимовляти, промовляти. А в житті він часом так жує. Ну, я все розуміла. А мені не треба лише напрягатись, щоб говорити чітко і виразно. Це теж, до речі, страшно вдячна за те, що режисерка, що це? Це ж комунікація, це основна суть професії. Мені треба зі всіма домовитись і кожному пояснити задачу. І в житті я була страшно вдячна, що я нічого не мусила пояснювати. І взагалі теж режисура, ти приймаєш рішення, по суті, от суть професії в цьому. А в житті Місько мені дав таке щастя, що можна не приймати рішень. І нічого не пояснювати. І це було таке, вони всі нам казали, Боже, ну що це за дельфініча мова? Як ви розумієте, що хто сказав? Да, все ясно. А що твоя внутрішня феміністка не бунтувала про неприйняття рішень? Це ж здержки професії, знаєш, коли ти дійсно, твоя робота полягає на тому, що ти приймаєш рішення. І десь хочеться відпочинку. Хочеться, абсолютно. Навіть на рівні, ми купимо каву кенійську чи ефіопську. Я так робила місяць. Позбав мене мук вибору. І та з кислинкою. По суті, це я люблю з кислинкою, а він пив, тому що я люблю. Таке теж бувало дуже часто, що, коли ти знаєш... Смаки іншого. Він любився, якщо солодке, шоколадне. І весь час він купував брауні, або якісь печеньки в шоколаді. Пам'ятаєш, що наш Могадик, ти ж любиш, казав мені. Я кажу, це ти любиш, а я за компанію їм. Воно ж якийсь момент уже змішується, де хто що насправді любить. А знаєш, от таке от мене буде зараз інтимне питання, але от воно мене вже починає по-жіночому насправді цікавити. Знову ж таки про вік. Тобто старшаючи, люди міняються не лише там десь психологічно чи суспільно, а і фізіологічно, да? Тобто змінюється твоє тіло, змінюється твій режим дня, там якісь речі стають, можливо, викликами, які там ти в 20 робиш легше. От як ви допомагали одне одному старшати і приймали це старшення одне одного, дорослішання? Що змінювалось? Чи ви цього не помітили? Я тобі скажу зі свого жіночого, більше досвіду, в тому сенсі, що я... Та мені здається, що і Місько. Ми були страшно задоволені своїм віком в тому числі. Тобто навіть ця тілесність така, ти так напружила мене, я думаю, зараз про секс буде. Ні, взагалом можна про секс. Оця доросла тілесність, вона зовсім інша. І, між іншим, і секс. Тобто я, може, молодих людей заінтригую, але дорослий секс набагато кращий, ніж 20-річних. І тут все, тут і повага, да? Може, і досвід якийсь, Бог його знає, але і така оця повага і ніжність, і в... тактильність в дорослих людей це набагато тоньше і точніше, ніжніше відбувається ніж в молодих. Цей підлітковий секс це такий чорт зна що, як я тепер розумію. Сказати ми можемо все-таки не такі ще старі, щоб прямо фізіологія якось напрягала. Якщо я хворіла, я частіше застуди якісь, в мене там бували ангіни, то Місько тут літав. Я взагалі, чесно кажучи, такою принцесою жила. Це зручно, я вам скажу. Це
розумієш, ну цінуєш вже потім. А, ну, не знаю. Дорослі люди пукають частіше. Да? Наприклад, місько якийсь час цього страшно соромився, а мене це страшно смішило, тому що мій дід насправді дуже голосно пукав вже в старшому віці. І страшно сміявся з цього приводу. Тобто його це абсолютно... А я кажу, слухай, ну що, давай щось придумаємо таке, от, якесь слово смішне сказати, і це буде не соромно. І ми придумали, у нас це було їжачок. І ми сміялися цього приводу. Це мені нагадує сцену, по-моєму, це в «Розумниця Вілл Хантінг» в фільмі, коли там є професор, який згадує свою дружину, яка померла. Да, і перше, що він згадує, каже, знаєте, вона у вісні пукала. І це, мабуть, теж те, чого неможливо сказати в 20, а можна сказати, да, вже там під і за 40. Ну так, уже ти не будеш, ти можеш сказати, місі, ти треба висмаркатись, тебе козявка стерчить. Там, і, ну, не знаю, я не знаю, якісь такі, або там... Ну, але мені теж страшно охайний. Я тепер слухаю. Тепер я раніше, ну, в принципі, на інших чоловіків не особливо звертала увагу. От. Але тепер просто там, ну, в нього не могло бути смердючих шкарпеток. Ну, реально просто там. Або він не міг вийти на вулицю, не сходив вже в душ там. Ну, я не знаю. Слухай, а окей, тоді от давай, можливо, спробуємо. Це може бути боляче, мабуть, буде боляче, але от реконструювати якийсь такий типовий день, от як це відбувалося, да? От він прокидався першим, слухав радіо. Що відбувалось далі? Слухав радіо «Новий Свят», потім заглядав чітко вже кава. Ну, я могла сказати, ти знаєш, я ще погуляюсь, а могла сказати, вже кава. Тоді кава свіжа, мелена, ну, вона ж зужить, це кавомурка. Варив каву в Турції з вершками або з молоком. Дуже рідко, якщо таке бувало, а ну, не то, щоб він забув купити молока, а воно могло скиснути, то він вискакував і біг за цим молоком, щоб, значить, кава була з молоком. А потім було запитання ще кави чи вже сніданок. Це насправді це от найкращий час кожного дня був. Тому що я реально нахабно валялась під ковдрою. Ну, вже так сідала, а не лягала. Пила цю каву і робила німецьку. Мені дуже подобалося, що стала вчити німецьку мову. Місько знає німецьку мову, вчився в німецькій школі. Потім був сніданок і справи, там месенджери, імейли, ну, бо звичайно ж люди працюють в цей час доби, а не як ми цілодобово. Ну, якась рутина, там, не знаю. Ти ж розумієш, ми ж то, ну, може, так виглядає, точніше, не знаю, ми ж не просто митці, ми керували театром, так? І справами там всіма. Тобто все одно там, менеджерських купа було задач завжди, листування, ну, якщо польською, то він листувався. Це могло бути з моєї скриньки чи з його скриньки. Українською в основному я спілкувалася, якщо англійською, то разом. Ну, їжа, ми щось готували завжди. І для себе, і якщо гості. І якщо гості, значить, це могли бути закупи. Я писала списки, ну, такі папірчики. Я писала списки, що нам треба, а він уже йшов сам. І куди треба, чи в супермаркет, чи на базар, чи в якісь маленькі крамнички тут. Він знав, де він купує м'ясо, де він купує фрукти, овочі. Я поняття зеленого не мала про це. Готувати разом, їсти разом. Ну, потім репетиція. Репетиція або в арабесках, або в нього з Юрком.
В основному це було в арабесках або з зірком часом вони вдома у нас репетирували. От я тоді перелазила на кухню. Ввечері дивилися, ми багато дивилися серіалів. Ну, це теж елемент, ну, ніби вже ввечері коли втомлення, але все одно це елемент професії. Та треба багато знати, і ми дивились дуже багато. Але також разом. Що з улюбленого? Або останнього? Зовсім останнє ми почали дивитись «Колапс». Ми подивилися одну серію, а вони почали викладати з дірками в тиждень. І місь сказав, що, знаєш, не хочу, нехай всі викладуть, ми подивимось уже всі серії. Британські дуже любили серіали, ну, американські теж, звичайно. У тебе за спиною стоїть синтезатор, а десь за мною гітара. Він тобі грав? Він не грав, він так робив нові пісні. Він щось пробував. А в такому сенсі концертно-виконавському. Ви разом не співали? Слухай, ну я взагалі не ночам. Я не співаю. Я єдина може людина, якій я іноді там, коли не знаю, щось. В мене розсинхрон слуху і голосу. Є такі вади у деяких людей. Тобто в мене все в порядку зі слухом, я чую, але не фальшиво співати, ну, керувати голосом я не вмію. І я прекрасно чую, що я це фальшиво, ужасно, і мені страшно соромно від цього. Місь сміявся. Ну, іноді він співав, ну, таке, це теж були мої примхи, ну, які ніч яка місячна, тільки для мене. В мене дід також, він теж в нього, очевидно, від нього в мене цей розсинхрон. Він мене часом вкладав спати і орав таким страшним голосом мімонот. Думав, що це колись ковід. Розпрягайте, хлопці, коні. Але ну, я ж теж розуміла, що знаєш, ну що, станки. Ти працюєш артистом, голосом. А тут ти ще голосом, та, а тут ти ще вдома співати. А що от було таким, не знаю, крім серіалів і спільного готування? Чим ви таким забавлялися? Може, танцювали, не знаю. Я так само, ну, хоча я фігуристка, я займалася професійно фігурним катанням, ну, по танцях я не особа на підлозі. От, і, ну, часом танцювали навіть там десь на людях, де люди танцюють, але так, щоб. Читали. Для нас найкращим відпочинком це або навіть вдома на диванчику, або десь там біля моря. Місь любив гори. Страшно. Але не в сенсі там по них лазити, а в сенсі на них втикати. А я море. Він спочатку стверджував, що він моря не любить. Але після парочки разів на Середземному морі, в Герцлії, виявилося, що він любить море. І це завжди був такий пошук компромісу, ну, коли можна і втикати в гори, а можна і плавати. Знаєш, ми от, я так зараз розумію, що ми навіть подорожували та в основному по професії. Ми настільки багато їздили, ну, в допандемічні часи, або з театром, або з концертами. А що на такий нормальний людський туризм нас не вистачало. Тобто максимум це просто от десь були гастролі, там залишитись на пару днів для себе, щоб там пробігтись музеями, не знаю, в театр сходити теж. А так, якщо от така відпустка нормальна людська, то ми ховались там десь на березі моря, щоб там поменше було людей, побільше книжок. Ну, якось так. А скажи мені от про міста, да, Львів і Харків, два такі головних для нього міста. Мені тут багато чого цікаво, насправді. Там, що змінилося в його, можливо, звичках з переїздом в Харків? Не в сенсі співжиття з тобою, а співжиття з містом. Да? Можливо, він за чимось сумував. Або навпаки, Харків от йому дав щось таке, чого не було у Львові. Що його тут дратувало, зрештою?
Та господи, ну тут дратувало все те саме, що і нас з тобою дратує, і всіх наших людей там. Засилля якоїсь попси, ганьби, сірості, кернісів і тому подібного. Ну, бачиш, він вже зі Львова так дуже свідомо поїхав за професією, за коханням. І виявилося, що для нього важливіше, з ким жити, ніж де жити. Та зрештою того, ну, як у Андруховича, не їдь до Львова, такого міста вже немає. Того Львова, який міська сформував і який він творив, співтворив, та його ж справді вже немає. Ми, наприклад, так і не зайшли на Дзигу після смерті Марика. От, ну, просто ми фізично не могли цього зробити. Та і взагалі, слухай, ми жартували, що в принципі зараз у Львові тих, кого ми любимо, кого місько любить, їх як-то більше на Личаківському цвинтарі, ніж в кнайпах там сидить десь. І вже він там сміявся, що та я вже і не знаю, там от куди піти на каву, там чи де поїсти в місті, ну бо все ж змінюється. А в Харків, знаєш, ну от навіть на похороні, так, Княжицький, по-моєму, сказав, що а з Княжицьким теж вийшло, знаєш, вони ж не, ну так, вони львів'яни, вони таке враження все життя знайомі, але просто Княжицький теж з дружиною приїхав на прем'єру Вишиваного. Тільки у нас запрошення були на друге число, а в них на перше. І він написав, здається, міськові, що от у нас вільний фактично день, і міськ пішов з ними гуляти містом, і потім вони прийшли обідати до нас. Ну, це перше число, а 11-го це сталося. І, а у Миколи в день похорону вінчався син. Він повінчав сина, сів машину і поїхав хоронити міська. Да. І він сказав, що Боже мій, так він так любив цей ваш Харків. Ну, вони, львів'яни і галичани, ну, дійсно, часом не розуміють, як можна любити Харків. Ну, ми ж то з тобою розуміємо, що любив то він який Харків? Наш. Наш третій за Шевельовим, чи той п'ятий, який ми будували. І ну, ми жили тут в центрі, так? Це таке найкраще місто. Ми завжди говорили, що ми живемо між будинком Слово і могилою Хвильового. Ну, тепер виходить, я живу все-таки між будинком Слово і могилою міська. До речі, я так доноситься, що там є купа ображених, що, значить, місько не на Личакові, але це була його воля. І цього достатньо. По-моєму, тут немає над чим дискутувати. Бо справді, от останні там, пару років ми обов'язково, якщо ми у Львові, ми ходили на Личаків, ну і до Марика, і до Кривенка, і до Назара, ну, до всіх своїх. І в якийсь момент, я от не знаю, чому я про це запитала, але я запитала місь, а де ти би хотів? Ніхто про смерть не думав, от реально. І він так просто, не роздумуючи, сказав, в Харкові біля тебе. І все, і, ну, немає на то дискусії. Ти якось відчувала, що його поява в Харкові щось справді змінює от в культурному контексті, який ми маємо? Боже, ну хто от такими категоріями мислить? Ну, це зараз дуже багато, да, всі пишуть, що от пішов місько, там от як наче стілець з-під ніг у Харкова вибили. Для багатьох все-таки його фігура була такою, ну, яка щось витворювала тут, щось додавала цьому місту. От як ви самі на це дивилися? Ой, ми на це не дивилися так. Просто жили, знаєш, теж ми жили абсолютно таким реальним фізичним життям. Не в інтернеті. Ми, наприклад, для нас була величезною проблемою вести ці соцмережі. Ну, ми розуміли, що зараз інакше не можна, тим більше з нашою професією, але це було величезним таким цим. Нам не треба ні з ким було нічим ділитись. Ми ділились всім, абсолютно всім. Інтелектуально, емоційно, не знаю, як фізично, то от завжди є людина, яку ти можеш помацати, обійняти.
Ніхто в таких категоріях не мислив, але просто, ну так, очевидно, що всі звикли, там, літературному музею потрібен концерт, грошей, як завжди, немає. Ну, хто у нас є? Ну, хто є? Завжди, ну, от є. Комусь треба перекладати з польською, ну, хто у нас є? От у нас місько є. Треба читати, та, якісь читання, у нас завжди є міська голос, та, і його, це відчуття слова. Просто, ну... Це, ну, дуже банально. Ми з тобою говорили ще, коли камери не включились, про те, що Іван наш, коли був маленький, ми часто ходили в докернісівський зоопарк гуляти, він не бачив слона. Ні метафорично, ні символічно, а в прямому сенсі. От він його не бачив. Масштаби не ті. І в мене таке враження, що просто багато людей, от, ну, місько був слоном. Він був слоном, і масштаби його впливів, та? Це теж така штука, яку я, наприклад, зрозуміла в дуже дорослому віці. Її треба відрізняти. Популярність і впливовість. Угу. Лесь Курбас не був популярним. Угу. Популярним був Володимир Сосюра, Остап Вишня. Але впливи, при цьому такі, далеко сяжні. Це зовсім інша штука. І мені здається, місць, ну, його таланти, вони от, більше про впливовість, ніж про популярність. Я, власне, про це. Знаєш, от ти кажеш, там голос, записати, виступити, а я от радше про якісь сенсотворчі речі, да, дискурсивні, які додавалися. Ну, дивись, наприклад, от зараз же така мода страшна, всі практично музиканти почали писати пісні на вірші наших 20-х. Поетів. І не тільки 20-х, а просто брати поезію. А по суті, це тренд Барбара запустив ще фіг зна коли. Це була його фішка. І тут дві сторони медалі. Знаєш, одна... Ну, там, не знаю, Наталка Білоцерківець, mm-hmm. він перед нею завжди вибачався, бо вона мусить досі, якщо вона десь публічно читає, вона говорить, ну, от ми помремо не в Парижі, це насправді мій вірш, а не тільки пісня, яку співає місько Барбар. От. І є цілі покоління людей, які почали читати українську літературу, поезію, тільки через mm-hmm. те, що місько її співав. І, ну, знаєш, і те, що він в театрі робив, ну, ті самі, Фома мені каже, що він подивився монологи, ну, відео подивився, каже, так же ніхто не говорив, що культура важлива. Ні, ну ми всі знаємо, що це важливо, але так, як місько це говорив в цьому спектаклі, так же ж ніхто не говорив. Бачиш, от і Фома подивився нарешті. Я, знаєш, зараз думала про одну з моїх улюблених ваших вистав, про, власне, радіо «Шансон» чи «Шість історій про Юру Зойфера». І взагалі, до речі, це такий якийсь вам уклін за те, що ви взагалі включили, да, цю фігуру в наш контекст, тому що хто в Харкові взагалі знав про Юру Зойфера. Я, до речі, жила на його вулиці і завжди пояснювала таксистам, хто це. І я от думаю, чи взагалі можлива була би ця вистава без міська? Неможливо. Неможливо, тому що він, по-перше, оця її музична досконалість, це тільки він, виключно він, тому що він переслухав таку кількість клізмерської музики, не знаю, як хто. І коли, власне, він пояснював музикантам, що треба зробити, вони були, ці Харків клезмер-бенд, вони казали, ти краще знаєш, ніж ми, орієнтуєшся в цьому. А потім він, значить, він наслухався, та, і він вибрав, ну, клезмерська музика, це ж, ну, народна музика. Як сказав Жадан, все життя мріяв, щоб на мої вірші народна музика з'являлась. І, по суті, отут відбулось то, що не відбулося в Вишиваному, і то, що завжди в арабесках з Жаданом відбувалося. Я просто знаю, як працювала з цим автором, знаю, наскільки він складний. Тобто, я просила, насправді, Жадана перекласти п'єсу для нас, якусь з Зойфера. І переклад був всього один.
А в театрі сучасному от краще робити переклад для конкретної постановки, для конкретних акторів. І Ждан читав і сказав, знаєш що, я давай тобі краще напишу сам п'єсу от про Юру Зойфера. І написав. І це геніальні тексти, на які Місько підібрав геніальну музику. І воно настільки зійшлось. Ну от, оце от так робить, оперу треба робити, коли є спільна робота та режисера, композиторів і автора текстів. Причому Ждан слухняний автор. Він, коли ми робили «Мері Крісмас» з молодими недосвідченими музикантами, він для них переписував по 100 разів ці тексти, щоб воно було в музику лягало. Або, наприклад, він писав, там дуже по-гарячому ми робили, тобто все було в процесі, писалась музика і тексти, і вже працювали над постановкою. Наприклад, я йому кажу, що в середині десь, що ти розумієш, що ти пишеш тільки небесний рівень цього вертепу, в тебе суцільні там святі і так далі, ще трошки є там пекла. А де от це середина, де реальне життя, де інтермедії? І він каже, ага, дійсно. І тоді він написав цю соціальну рекламу «Черепаховий суп у кубиках». Насправді черепахи не співають. А зміська радіошансона – це Юра Зойфер абсолютно неможливий і у всьому. І в музиці, і в творенні, і в текстах. Ніхто. Він же проспівав там не тільки свої партії, він для всіх решти проспівав. Жоден актор самостійно би не справився з цим співоговорінням і не знаю, в цьому існувати. І що далі з арабесками? Чи можливі подальші арабески без Барбари? А знаєш, як це Скарлетт, я собі сьогодні кажу, я подумаю про це завтра. Єдине, що я точно впевнена, що Місько хотів би, щоб арабески існували. Тут не може бути сумнівів, просто в якому форматі це буде і як. На 9 днів прийшли всі актори. І я просто сказала, що, знаєте, друзі, вже сховатися за Світлану з Міськом не вийде. Тобто, прийдеться за себе і за того парня. І, будуть, арабески будуть. Може, це буде власний театр імені Міська Барбари. Але зараз це занадто боляче і... фактично ж у нас немає спектаклів без Міська. Жодного спектакля на сьогоднішній день. А як його замінити? Слухай, я хотіла уникнути цього питання, але насправді воно все одно до нього підводить. І багато вистав, які ви робили, Місько в них грав, і багато музики Міська і останнім часом, вони були на тексти Ждана. Тобто твого першого чоловіка, якби хто не знав. І багатьох я знаю, що це дивує, як вони з цим працювали, чи от вони творчо спілкувалися, чи це якось, як це взагалі відбувалося? Приватне, професійне, як це розмежовувалося? Та, боже мій, колись вони їздили в двох Карпати, щоб спільно писати роман. Роман не написали? Підозрюю, чому? Ні, це було раніше. Не тому. Я думала, що багато доброго вина було. І тоді був ще коньяк. Коньяк ще могли. Бачиш, не випадково ж Сергій Місько запросив. Це було співпраця. Ясно, що ми були знайомі раніше. Там був «Апокаліпсис почнеться звідси» і всякі такі штуки, і на фестивалях, там, не знаю, на всіх революціях. На всіх революціях. І якраз в Півдні приїхали, це були акції «Україна без Кучми». Тоді ще всі думали, що Гія просто зник. І були такі дуже не багатолюдні, я би так сказала, вуличні акції. Нам навіть дозволили поставити апарат напроти СБУ, можеш собі уявити.
От, і якраз у нас була прем'єра маленької п'єси про зраду. І був Ірванець в Харкові, в роддомі, будеш здивована. Нас через політичні акції ці нас не пустили в Шевченка, а в роддом пустили. І ми потім, після от прем'єр і концертів цих вуличних, всі сиділи в готелі Харків. І тоді ще це ніхто не формулював схід і захід разом, але ну, було очевидно, от теж про впливи і про... взаємодію. Так, що треба зробити щось разом. І, власне, Жадан сказав, що ну, що може бути більш об'єднуюче, ніж ідея Різдва. Тому я напишу вертеп, і для місць король, а там він його підписав «Стрьомний тип». Цар музику мали б писати півдні, але потім якось не склалося, склало з Люками. І ми ж тоді поїхали на цілий місяць до Львова, фактично, за Барбарою. А потім, ну як, ми були одружені, місько був одружений, в мене була маленька дитина, і ми так досить довго пручались. А потім, чесно кажучи, це, ну, може, це не типово, але і занадто відверто, але в якийсь момент Сергій сказав, що я не розумію, чому ти не маєш жити з чоловіком, якого ти насправді кохаєш. От. А далі це було за замовчуванням. Тобто то, що місць може брати будь-які тексти і співати. Часом він просив прислати щось нове. А, ну, у нас є три спектаклі за текстами Сергія. Давай назвемо. Це перший, от «Merry Christmas, Jesus Christ». Другим, фактично, був «Red Elvis», «Червоний Елвіс». І третім – «Радіо Шансон». І «Вісім історій про Юру Зофіра». Ну, це, знаєш, ну, ми ж розуміли, що ну, все одно ми в одному середовищі. І ну, ти ж, можна за доктором Хаусом поділити друзів. Ну, деякі якось не хочуть ділити. Все одно ми в цьому, ну, повітря одне, вулиці ті самі, знаєш. І цінності ті самі. Цінності ті самі. І часом може ця, знаєш, деякі вірші про одну особу написані, тому легко співалися. Ну, може, це і дивно, а може і не дивно. Може так і має бути. Має бути у дорослих людей. Знаєш, я думаю от весь час про те, що Барбара, крім того, що був там талановитим і по-своєму геніальним, насправді ще був дуже мудрою людиною. От одним з небагатьох, кому вдалося, вибач за слово, якось не зашкваритися. Да, тобто от я не можу пригадати на своїй пам'яті нічого в публічному полі, за що мені було б соромно або незручно. Хоча при цьому він завжди мав якусь чітку позицію, да, і всі революції. От як йому це вдавалося? Що взагалі от в суспільному вимірі, знаєш, для нього було важливим? Ну, він аристократ. І в прямому сенсі, і в крові, і знаєш, ну він справді дуже шляхетна людина, от інакше не скажеш. Як йому це вдавалось, я не знаю, це справді ну, треба. Він реально був дуже доброю людиною, навіть знаєш, ну, ми вже знаємо, хто публічно завдавав йому шкоди, а він ніколи ну, не відповів нічим подібним. Тобто, чесно кажучи, місько найгірший його вчинок за все життя – це от то, що він взяв і помер, і стільком людям одночасно зробив боляче. Ну, справді ж дуже шляхетно. Ніколи не, ну, я не хочу, знаєш, пам'ятник якийсь робити, але ти сама сказала, що це ж теж от не кожен, ну, це страшно складно бути в цій гармонії з собою, да? Не йти на компроміси. От ти кажеш, на всіх революціях був, ніколи своєї там позиції не приховував, а завжди чітко артикулював. І
А ну-ка, а не просто це взагалі. Це дуже непросто. У цього теж була своя ціна, наприклад, матеріальна. Так? От часом грошей не було взагалі. Але ми, знаєш, вже теж дорослу якусь обрали позицію і говорили між собою, що ну раз гроші – це наша найбільша проблема в житті, ну, значить ми щасливі люди. Ну, реально. Міг би піти, та, я не знаю, якісь там, комерцію зайнятися? Не міг. Ну, не став свідомо, не став. Не любив ображати людей. Принаймні, точно свідомо нікого не ображав ніколи. Навіть поганих людей, яких можна було. А скажи мені, оці от останні 2,5 роки нашого політичного дискурсу, то я знаю, що ти страшенно боляче сприйняла там цю, ну як в принципі ми всі, да, для нас це всіх була ну, історія якогось абсурду і сюру, що значить була, ну вона досі є. Що Барбара про це думав? Та теж, що і ми, абсолютно теж, що і ми. Він бачив цьому кінець якийсь, розвиток який. Ну, між іншим, він достатньо оптимістично на все це дивився. Він казав про те, що ця дилетантура пригнічувала оця критюща некомпетентність. Причому не тільки у владі, а, чесно кажучи, у всьому. У нас же не просто Зеленський президент, у нас всюди Зеленський. Ця критюща, ну, от знаєш, найкращий приклад – це зараз торгівля фальшивими сертифікатами. Це ж не влада робить. Хто це робить? Фальшиве щеплення, тобто на голову не натягнеш. І найбільше засмучувало, власне, не влада, а ті, хто за неї голосують. От штука. Але Місько казав, що ну, настане ж момент, коли треба буде дорослих покликати, що там все завалиться і треба, щоб дорослі все це знову лікували і будували. Якось так. Хочу ще до особистого вернутися. Ви цього літа, після багатьох років спільного життя, нарешті одружилися. Я знаю, що це була така цікава історія. Поділишся нею? Поділишся. От, я маю тепер 2 обручки. І насправді, тема з одруженням, вона виникала давно, з самого початку, фактично. Я мала таку ідіотську позицію, що ну, можна жити разом без всяких там офіційних церемоній і так далі. Але Місько наполягав. І робив він настільки це часто, що я в якийсь момент здалась, але сказала, що знаєш, що, ну, по-перше, все, що з цим пов'язано, це твоя тема. Ти маєш там, що то все одно ж треба придбати, ну от обручки, наприклад, там, не знаю, якийсь там одяг. Треба мати якусь ідею. Ну, ми ж не будемо там весілля гуляти там якісь. І він все це зробив. Він купив мені сукню, замовив обручки, вибрав там, якими вони мають бути там. І потім стався карантин, локдаун і там і всі ці штуки. І ну, так от стало, що ми знайшли час тільки от, в червні місяці. Був концерт у Львові, потім був шикарний день у Львові вільний. Ми такі в якісь він мені організував, якісь такі, знаєш, типу медовий місяць перед шлюбом. Був музейний день. Був музей ікони, в понеділок він був зачинений, і нам Ромко Жілінко робив таку екскурсію свою авторську. Потім Гена Кравський робив свою екскурсію по своїй виставці шикарній. І потім ми ще пішли в музей модернізму, де зустріли Тоню Денисюк. Ми так стоїмо під її картинами, і тут вона підходить. А вони не бачились років 20 з Міськом взагалі. От. І ясна річ, ми потім пішли в майстерню до Равського, і Тоня питає, що ви, де ви завтра? Ми такі кажемо, та ми їдемо в Трускавець. Ми нікому не казали, план такий, що ми мали бути вдвох. А Тоня каже, що ви, хто взагалі їде в Трускавець?
Він каже, ми їдемо одружуватись. Мій сам теж, це все його була креатура. Він дізнався, що там є ця послуга «Шлюб за добу». Лас-Вегас такий, значить, іноземці там теж можуть одружуватись, так от бігом. Тоня каже, так я приїду, привезу подарунок, зроблений своїми руками. Хто ж від такого відмовиться? Хто відмовиться? І виявилося, що теж ще один старий друг був несподівано у Львові і сказав, що я приїду, Марика заміняти. Врешті-решт у нас було четверо гостей. Ми приїхали в Трускавець, в прекрасний санаторій Карпати, де колишній, очевидно, директор любить митців. І там прекрасні твори мистецтва сучасних українських художників. Озеро з питною водою і парк. Ну і ми реально просто два дні, ми віддали документи в цю контору і сказали, можна нас не завтра одружити, а післязавтра. Ну, і ми там собі відпочивали, жартували про те, хто з нас загубить обручки, хто втече перед шлюбом, передумає. Ну і в день шлюбу, шлюб мав бути в 15-й годині, а в 12-й нам подзвонили, нам, міською подзвонили з цієї контори шлюбної і сказали, що Михайло Ярославович, ви знаєте, на жаль, ви сьогодні не одружитесь. Ну, тоді було не смішно, от зовсім, знаєш. Я з'ясувала, що свідоцтво про розлучення, яке він подав, воно, виявляється, було не його, а його колишньої дружини. Тобто їх два. І система бачить міська одружена. І вони кажуть, ну, вам треба, значить, поїхати до Львова, взяти в суді, який вас розлучав, в архіві документ про рішення суду, з цим документом піти в цей ЗАГС, РАГС, як там воно називається, вам видадуть це свідоцтво про розлучення. Ну, це триває 2-3 тижні, сказали міською. І тут це було точно як в кіно, він потім сам сміявся, каже, да я навіть не знаю, чому я так взяв і сказав, вір мені. Вийшов, впіймав таксі і поїхав до Львова. Ну і просто в цьому таксі почав дзвонити всім, не знаю, народним депутатам, адвокатам, журналістам, кому можна, включно з... Він згадав, що був барабанщик, один з яким він грав, у якого мама працює в мерії Трускавця. І мама сказала, мама барабанщика сказала, що ніякий ЗАГС не зачиниться, поки міська не одружить. Мама барабанщика – це прекрасно. А вони в 17-й мали закриватись. Ну, тобто він фізично не зміг би просто навіть з'їздити до Львова і вернутися назад. От, і поки я нервно курила, значить, на балконі, дивлячись на лебедів і питне озеро, місько підняв на вуха всю країну і фактично він доїхав до цього суду на таксі, і йому вже несли з архіву цей папірець, а цей ЗАГС, він, типу, недалеко, і він біг з папірцем туди, і там, значить, його питали, чи він записаний, він казав, що там дзвонили, значить, біг в банк, оплачував ці послуги. І вже маючи ці папери на руках, він подзвонив мені і сказав, вдягайся. Добре, що були друзі, тому що так було, ви собі така вся красива наречена, значить, в вишиваній сукні, значить, на, в черевичках на підборах з квітами і подарунками. А наречений десь там їде. Ну і отака я вся красива стояла з його вишиванкою в руках. І 17 вони мали закритись. 17-15 під'їхало таксі, місько вибіг, зняв футболку, одяг вишиванку. І ми зайшли і одружились. Так. Це прекрасна історія. І вибач мене за такий сюжетний поворот. Але от коли я з тобою ночувала перед похоронами і спостерігала, власне, весь цей якийсь театр абсурду з тим, як працює ритуальна система, так інше, думала про те, що, господи, як би ми не гралися в такий якийсь нонконформізм щодо того, що там шлюб як печатка не має значення, але очевидно, що в таких моментах
має значення, якщо є такі, як я, баришні, які там або не баришні, а чоловіки, то я раджу не відтягати на 15 років ці рішення, бо все одно ми живемо в державі, ну, в будь-якій іншій державі. І це, ну, от нас всі питали, а чому саме зараз? Ну, може, тому саме зараз, тому що це дійсно, якби мені було офіційне одруження, мені би просто його ніхто не віддав. От і все. От і все. От, господи, скільки днів минуло? 27. Ми всі продовжуємо згадувати, да? З'являються якісь, ну, якісь спогади, якісь проекти. От ми з тобою говорили, да, власне, про те, що на Конгресі культури цього року ми зробили з театром Лесі і з організаторами такі ці читання монологу про найважливіше. І знову ж таки, якщо хтось не знає, то це вистава, власне, моновистава, да, арабесок, яку місько грав, яка говорить, власне, про наш культурний простір і про те, що культура важлива, може, тільки для мене, але насправді не тільки для мене. І от такі якісь різні способи вшанування, пам'ятання, вони для тебе якось значимі? Чи що ми можемо, не знаю, робити для збереження якоїсь? Не хочеться в пафос, знаєш, впадати, але чи, ну, чи справді це значимо, коли люди пам'ятають і говорять? Це, я думаю, що значимо, безперечно, і там, ну, і для мене, та і для міська, я думаю, теж, ну, в першу чергу, мабуть, слухати, та, слухати музику. Ну, бо це хороша музика, і ну, лишились там вистави. Лишились відкриті проекти, та, які ми прийняли рішення продовжувати. І місько записав три пілоти та, цього свого блогу про культуру. І ми з партнерами вирішили, що ми будемо продовжувати. І я записала вже теж три пілотних випуски. І ну, будемо дивитись так само. Хотів дуже озвучити книжку такого Романа Шведа «Львів'янин між трьох окупацій». І дуже переймався, щоб встигнути, тому що Роман Романович ще живий. Міську боявся, що не встигне. Але не встиг з іншої причини. Але теж партнери говорять, що все-таки варто продовжити. І так би це був один міську, а так буде цілий театр просто озвучувати. Ну і, знаєш, я поки що не мислю так далеко, так маленькими кроками і на короткій дистанції. Але от буде день народження. Я точно знаю, як він хотів його провести. І тут є чіткі вказівки. І, в принципі, все, що заплановано в міському, воно все відбудеться. От ці три концерти в Львові, як планувалось, вони всі будуть. В Ляльці буде показання монологів на відео, і будуть гурти співати його пісні. Джаз теж буде, і музиканти готуються. І 14-го в Братиськах теж буде вечірка. А ми вийдемо в ефір з Харкова і Львова з презентацією нового альбому «Як він і хотів». І в Харкові це буде накипіло, а у Львові «Твоє місто». І ми будемо слухати ці пісні і про них говорити. А концерт, який запланований був на 19 листопада, буде тепер 17 лютого. І я страшно дякую всім колегам, музикантам, які прийдуть і будуть співати міська пісні. І ну, це фактично всі. Да? І Славкова Карчук, і Марія Бурмака, і Андрій Середа, і Фома, і Танкі, і Іван Леньо, і сестри Тильнюк, і Вій, і Юрко Андрухович, Сергій Жадан так само може почитає радіо «Шансон». І, ну, так, це важливо. Важливо я думаю, для міська теж.
Я думаю, що він посміхається, коли Славко Вакарчук говорить, що ранні пісні Міська на нього впливали і його формували. Він обрав «Ми помремо не в Парижі» і «Beautiful Карпат». Співатиме 18 лютого. Як ти сама? Я фігово. Це як це, когнітивний дисонанс. Та? Я тримаюся, як всі просять. Я їм і сплю, і працюю, тому що є справи, які треба робити. Але, знаєш, в мене є подруга, яка теж втратила чоловіка. Вони теж були такою парою, які жили, працювали разом, знаєш, щось подібне, тільки вони науковці. Надя Гончаренко втратила на Сашка Гриценка, якого ми всі втратили. Це величезна втрата, да? Бо ніхто не писав краще про культурну політику, про декомунізацію, про якісь такі штуки. І Надя приїздила до мене і так, знаєш, оптимістично мені сказала, каже, от гострий біль, такий пекучий, він міняється на тупий. Безперервний. Я просто знаю, що місь хотів би там. Я чесно там роблю манікюр, зачіску, там, не знаю, гуляю і в хаті мають бути порядки, так як ми. Єдине, що чого я ще не можу робити, і не знаю, чи зможу це готувати. От, але мене годують всі, стараються мене не годувати. От, так що тобі дуже дякую за цю розмову. І думаю, що на цьому ми її завершимо. Окей. Давай скажи щось, зупини, немає жодної ночі, немає війни. Серед цієї темряви та висоти є лише її вперте бажання піти. Хто іще, скажи, заспокоїть і зупинить, якщо не ти? Просто спини її, не відпускай її, хай далі говорить усі дурниці свої. Просто спини її, не відпускай її, хай далі говорить усі дурниці свої. Все одно послухає лише тебе, навіть якщо її святі будуть суворі і злі, хай це станеться потім, чи не станеться взагалі. Але не відпускай її, не відпускай її, доки сонце проступає в імлі. Просто спини її, не відпускай її, хай далі говорить усі дурниці свої. Просто спини її, не відпускай її, хай далі говорить усі дурниці свої. Ось і почнеться зима,
Вона все одно найбільше боїться лишатись сама. Навіть якщо її святі будуть добрими в своїй журбі, вона все одно може поскаржитись лише тобі. Можливо, тому що найсамотніше почувається саме в юрбі. Просто спини її, не відпускай її, хай далі говорить усі дурниці свої. Просто спини її, не відпускай її, хай далі говорить усі дурниці свої. Дурниці свої.